Сливу, як і інші плодові культури, можна висаджувати як восени, так і весною. Якщо це проводиться восени, то краще посадку завершувати за 2 тижні до повного замерзання ґрунту. Тоді рослини краще приживаються за рахунок того, що коренева система закріплюється в ґрунті, приживаються рослини і розвиваються краще в перший рік вегетації. Вчасно вступають в вегетацію з іншими плодовими культурами. Якщо ж навесні, то в принципі слива серед всіх кісточкових культур, вона найменш вибаглива до посадки і добре приживлюється. Якщо саджанці використовуються з добре розвиненою кореневою системою, стандартні, без пошкоджень, то ніяких проблем не буде. Ями викопуємо ми стандартні на родючих ґрунтах 60 на 60 сантиметрів і в глибину також 60. Якщо ж дуже піщаний ґрунт, неродючий ґрунт, і потрібно висадити плодові деревця, то ями копаємо глибокими, метр глибиною і також ширину метр, заправляємо родючою сумішу, а перед цим необхідно робити з глини подушку 20 см і заправляти вже яму родючою сумішу. Краще, якщо такі ями ми готовимо з осені, восени, тоді ґрунт ущільнюється рано навесні, швиденько садимо цю рослину і тоді добре приживаються такі деревця. Слива, вона дуже вибаглива до вологи. Серед всіх кісточкових культур це найбільш вологолюбива культура. Тому слідкувати в перший рік її життя необхідно за вологістю ґрунту. А при садінні необхідно, як і для інших плодових, використовувати органічне добриво, це найкраще добриво для сливи, з розрахунку 8-10 кілограм на яму. Ну, тут ми вже засипали перегноєм, перепрілий перегній або свіжий гній може використовуватися. Тоді на дно ями кладемо органічне добриво, свіжий гній засипаємо з шаром 15-20 сантиметрів ґрунтом і потім засипає вже плодородною сумішшю. Розташовуємо саджанець таким чином в ямі, щоб корінчики вільно були розташовані. По центру ямки встановлюємо саджанець з таким розрахунком, щоб місце щеплення було трошки вище від рівня ґрунту. Тобто тут потрібно ще підсипати ґрунт. Ось так. Робимо ми це для того, щоб після поливу, і коли ми утоптуємо, місце щеплення у нас осідає, і ми потім будемо вже регулювати його відносно рівня ґрунту. Так, тепер ми ущільнюємо ґрунт і поливаємо з розрахунку 30-40 літрів води на лунку. Воду ми не жаліємо. Це робимо для того, щоб витіснити повітря з ями. Вода повинна в лунці знаходитися декілька хвилин, щоб вона добре всмокталася. І ґрунт щільно прилипав до корінців. Тоді саджанці добре приживаються. Ну і чекаємо, поки повністю вода не всмоктується в ґрунт.
місце щеплення на зиму можна пригорнути землею, нагортаючи шаром ґрунту, і замульчувати після посадки перегноєм. Ось так, да, щоб перегной рівномірно, от таким чином. І рано навесні ми розгортаємо, робимо знову лунку. Місце щеплення повинно тоді бути на рівні з ґрунтом. От, знову луночка повинна бути для поливу. І переходимо тоді до формування дерев сливи. У сливи, як правило, ми формуємо округлу форму крони з пониженою зоною плодоношення. Для цього задаємо штамп, це 50-60 сантиметрів. Тут якраз маємо гарний саджанець з широкими кутами відходження, достатньо гілок для формування крони. І дивимося найнижчу гілочку, коли достатня кількість їх, обрізаємо на 50-60 сантиметрів. На рівні з цією гілкою обрізаємо всі інші. Ці коротші вони можуть залишатися. От. Якщо у нас зближені гілки, ми можемо регулювати кути відходження. Можемо цю гілку видалити. Тоді, бачите, у нас є напрям у всіх гілок однаковий. Ну і тоді трошки ми от таким чином присадимо. І від рівня зрізу гілок визначаємо центральний провідник. Він повинен бути на 15-20 сантиметрів вище. Можемо навіть зрізати на цей передчасний пагін, але його вкоротити на внутрішню бруньку, та, що дивиться на зріз.